Якщо по об'єктну, то можу сказати, що по проєкту впровадження сучасних інформаційних технологій для створення безпечного середовища громади Кременчука тут 3.08 оголошено тендер на закупівлю телекомунікаційного обладнання на суму 13,7 мільйонів гривень і планується оголошення тендеру на закупівлю системи оповіщення на суму 2,3 мільйони гривень. По реконструкції стадіону в селі Бутенки Кобиляцького району документи подані в ЦНАП для отримання дозволу на будівництво 03.08 і відповідно 06.08 вони були передані в ДАБІ в місті Києві, оскільки цей дозвіл має надаватися в Києві. Далі, щодо об'єкту з реконструкції ДНЗ в Піщани, то тут вже отримано дозвіл на початок будівництва 7.08, тобто в п'ятницю. Роботи розпочати маємо надію, що на цьому тижні у нас вже пройдуть і касові видатки, і, можливо, і актами закритих робітчиць.